Володимир Христо сьогодні на реабілітацію проводжає свого 13-річного сина Богдана, у якого дитячий церебральний параліч. Розповідає, хлопчик вже два рази їздив до Трускавця, але раніше це було за власні кошти. На цей раз путівку оплатили з міського бюджету. За свій счет це дуже великі гроші. За свій рахунок це дуже великі гроші, а за рахунок міського бюджету це як подарунок. Ми дуже вдячні. Там процедур дуже багато. Ми були у різних санаторіях, там, як правило, 3-4 процедури, а тут 12 процедур. Дуже гарні спеціалісти, добре ставляться, проблем ніяких немає, чудове взаєморозуміння. За програмою вперше міська влада оплачує і супровід дорослого для дитини. Одна путівка коштує 29 тисяч гривень. З 13-річним Дмитром до Трускавця вирушає і його бабуся Олена. Ці діти нуждаються в цьому ліченні. Ці діти потребують цього лікування. Чим частіше будуть такі подорожі, тим більше вони будуть результативними. Ось ми їздимо вже давно туди, результати дуже гарні. Методика дуже гарна, умови проживання дуже гарні. Як для дітей, так і для тих, хто з ними там знаходиться. За 3 місяці департамент соціального захисту планує відправити на реабілітацію 46 дітей. Сьогодні до Трускавця вирушають перші 14. Там хлопці та дівчата перебуватимуть 2 тижні. Взагалі в програмі соціального захисту департаменту закладено 3 мільйони на реалізацію цих програм. І це щорічно, то щорічно, якщо будуть виділятися кошти, то ми щорічно зможемо відправляти таких дітей. Але це на сьогодні вперше зроблено. В цьому році таку ми робимо подію, таку програму вперше. Раніше такого не було. Наступна група з 16 дітей на реабілітацію до Трускавця вирушить у жовтні. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.